Заблокована дорога на пункт пропуску перед самим пунктом пропуску Порубне окремими особами. І в першу чергу по закликах одного із лідерів, як він себе в лапках називає, однієї з громадських організацій, це Жижияна. В принципі, ви добре знаєте, що першим ділом він була пропозиція це блокувати обласну державну адміністрацію. Але видно, він по графіку не вклався, бо там вже проходили блокування. І я так розумію, що, по-перше, підтримки такої не було, тому вони поїхали перекривати пункт пропуску з певними вимогами. Я мав розмову із Ліонорою Молдован, генеральним консулом, яка була також здивована цими подіями. І вона каже: Олександр Ильич, я не можу зрозуміти, що це за патріоти там перекривають дорогу на Порубне, в той же час, коли вони не пропускають ні румун, ні сюди, ні туди. Для мене сьогодні трохи дивно, як і для кожного громадянина України, як можна поставити машину, заблокувати проїзд дороги, поставити машини в поперек дороги, знявши номери, і правоохоронні органи, ті, які б мали тим чи іншим чином відреагувати, десь бездіяли в цьому напрямку, заспокоюючи те, що питання під контролем, все буде нормально. Я написав звернення адміністрації президента, кабінет міністрів, звернувся і усно в адміністрацію президента стосовно того, щоб направили комісію, яка би дала оцінку діям кожного правоохоронного органу і в тому числі владі. Там дійсно було, на мою думку, також не скільки національне питання, румунське питання, утиски румин, а скільки чисто питання тих людей, які завезли. І в першу чергу, я думаю, що ті, хто завезли машини класу люкс, і не сплативши податки, платежі ті, що треба на митниці, і, на мою думку, вони причетні до цієї справи. Війна та військові дії, які на Сході, це є одне, але війна Росія з нами війну так просто не закінчить. І те, що я неодноразово наголошував, що в західні регіони направляються окремі групи для того, щоб дестабілізувати ситуацію в регіоні, це факт. І я вам скажу більше того, я думаю, що і ви, напевне, володієте ситуацією, до мене доходить інформація, що окремим людям там платили, проплачували на сутку. І це сьогодні правоохоронні органи мають доказати. І це їхня робота, яка сьогодні має ці всі речі відслідкувати, з чого починалось. Щоб простояти там сутку, значить, така-то сума.